Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короб той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короб і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Короби ті не такі. Цілі століття повільно осідають, їхні зграї полохливі і темні. Вони віддаляються у протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм слід, торкається плавником, як рукою, їхніх плавників і втікає. Ти покинутий? Але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О, прекрасний, неозорий, засніжений світ!